В Україні залунали останні дзвоники. Саме так, бо дату закінчення навчального року кожен заклад середньої освіти тепер може вибирати на власний розсуд, але не пізніше за 31 травня. Інша новинка – випускники отримують не атестат, а свідоцтво про повну загальну середню освіту. Але від зміни назви суть документу не змінилася. Школи Дніпропетровщини закінчують більше 17 тисяч дітей. І свято останнього дзвоника – ще не кінець етапу. Попереду в кожного ще принаймні один тест ЗНО і випускний. Форму святкування, до речі, школи також обирають довільно. У 12-й гімназії Дніпра, де побував 9-й канал, старших товаришів вітали їхні наступники – учні 10-го класу. Розважали самостійно підготовленим капусником і намагалися всіляко пом'якшити сум розставання зі звичною шкільною домівкою. Вплинути у такий спосіб вдалося не на всіх, все одно плакали і випускниці, і вчителі, і мами. Теж плакала, коли дивилася виступ, я просто настільки вражена, я не знаю, і хвилююся про майбутнє, яке мене чекає, і впевнена, що буде все гаразд, але все одно, ви ж розумієте. Навчаючись тут 11 років, я навіть не могла собі уявити, наскільки я буду сумувати за всіма цими людьми, вчителями, і наскільки це важливий для мене момент завершення школи. Бажаю, щоб успіхів в подальшій там житті і так далі, щоб ці шкільні пора, шкільна пора була, ну, воспоминалася якби добре завжди. Ну і щоб в житті усіх випускників, також мого сина, ну, було все добре, ну і в нашій країні також. Я у гарному перечутті. У перечутті майбутнього та нових вражень. Мрію знайти гарну роботу, яка була до подоби мені. Що, хто знає, що далі? Далі ЗНО, а далі що буде? Сподіваємось, світле майбутнє. У 12-й гімназії цього року один випускний клас, 30 учнів. У фіналі свята вони віддячили гостям останнього дзвінка традиційно вальсом. Хоча й вальс також підготували не класичний, ліричну частину змінив реп. А на сам кінець 11-класники мали символічний грушовий дощ і випустили в небо повітряні кульки, як символ зміни життєвих етапів і легкого прощання.